автобусных маршрутів, в тому числі на 186 міжміських та 364 приміських. Пасажирські перевезення на приміських та міжміських внутрішньообласних автобусних маршрутах загального користування забезпечують 130 автомобільних перевізників. Наразі управлінням розробляється розпорядження голови обласної державної адміністрації щодо затвердження реєстру приміських та міжміських внутрішньообласних автобусних маршрутів. У 21-му році, в першій половині 21-го року, було закрито на території області ряд автостанцій. Відповідно, 11 автостанцій було зачинено. І нами, як управління, було проведено не одну нараду для збереження хоча б тої частини автостанції, яка наразі є. Тобто, станом на сьогодні функціонує 16 автостанцій на території області.